На Львівщині працівники СБУ викрили зловмисників, що займалися рекетом. Це угрупування вимагало гроші за неіснуючі борги або через штучно створені конфліктні ситуації. А за несплату коштів погрожували людям розправою. Серед постраждалих від рекету були й нещодавно мобілізовані особи. Відомо, що зловмисники вимагали від військового щомісячно сплачувати їм $2000. Зрештою, правоохоронці затримали лідера угрупування. Станом на сьогодні зловмиснику було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Згодом в його помешканні були також проведені обшука, де була знайдена значна кількість готівки, а саме майже $350 000. Також хочу наголосити, що санкція з цієї статті передбачає позбавлення волі на термін до 12 років і станом на зараз тривають слідчі дії для встановлення та притягнення до відповідальності інших учасників злочинних схем. ДТП із рейсовим автобусом із пасажирами. У Великих Мостах зіткнулися маршрутка «Раваруська-Червоноград» і легковик. У той момент в автобусі перебувало 20 осіб. Одна з пасажирок травмувалася. Також ушкодження отримав водій легковика. Постраждалих із травмами різного ступеня важкості ушпиталили. Про це повідомили в ДСНС. Обставини та причини події з'ясовують правоохоронці. У Буську виник конфлікт між міською владою та медиками щодо посади директора центральної районної лікарні. Минулої п'ятниці працівники закладу та депутати зустрілися з мером, щоб переконати його продовжити термін роботи діючого керівника медзакладу до кінця військового стану. Закінчився контракт в мене 24 листопада. Я 4 рази ходив, просив, продовжували мені на 2 місяці. Ну, як Буському радіо продовжили? Як продовжили дитячо-юнацькій спортивній школі? Просто мер написав своє розпорядження, на сесії затвердив, і все. Вони на час військовий мали продовжений контракт. А мені, ну, тільки тримав мене на тому гачку. Міський ж голова розповів, чому по закінченню контракту директора лікарні не поновили на посаді. В умовах контракту як пише? В умовах контракту пише, якщо за 2 місяці до закінчення контракту керівник звертається, що він має бажання працювати, ми тоді розглядаємо питання про продовження контракту, але до закінчення терміну 2 місяці. Відповідно до того терміну, ну, не було ні заяви, ні розмови, має бути на папері, ну, говорити можна багато. Потім директору лікарні кілька разів пролонгували термін виконання обов'язків, але кожного разу лише на 2 місяці. Я сказав останній раз, як я підписував контракт, що більше я не буду писати такої заяви і прошу то врахувати, і якщо, то подумайте, як забезпечити мене далі роботою. Ну і з того нічого не вийшло. Міський голова зараз в виборах, вибори вже, і він розуміє, що я йому не забезпечу тих голосів, ті, що потребуються, що я не буду агітувати за нього. Ну і таким чином усувається конкурент. Однак міський голова переконує, що тут немає особистих мотивів, а все має бути офіційно, і для цього необхідно провести конкурс на посаду. Я розумію, що виконуючий обов'язки не може бути, тому що і людина, яка виконуючий обов'язки, вона працює, і вона не знає, чи вона завтра буде працювати, чи не буде працювати. То є дорога нікуди. Ну, грубо кажучи, бо я розумію Володимира Степановича, він сидить на роботі і думає, ага, нині я виконуючий обов'язки, завтра я не знаю, чи я буду виконуючий обов'язки. Відповідно, і відношення до роботи інакше. Я то прекрасно розумію, бо то є людський психологічний фактор. Я тільки за те, щоб провести конкурс, і керівника Буської районної центральної лікарні вибрали на конкурсній основі. Чи то буде Володимир Степанович, чи Петро Андрійович, чи Ростислав Степанович, ну, то вже що буде і як буде. Він додав, що впродовж вихідних прийме своє рішення. Лікарі ж депутати наголошують, що за 3 роки діяльності пана Володимира на посаді у лікарні провели ремонти, оновили обладнання та закупили додаткове для надання якіснішої допомоги та залучили нових спеціалістів. Зараз ми бачимо, що опорна лікарня стає і кластерною Буська, а не Золочівська і не Бродівська. Їм честь і хвала, що там хто працює, але це значить, керівник був кращий, він був на своєму місці, що зараз завдяки йому нашу лікарню визнали кластерною. Це ми дякуємо. І бачите, зараз навіть вже є бачення самого Чемериса, пана керівника департаменту охорони здоров'я, що він також підтримує чинного лікаря. І він казав, якщо цей керівник не буде на посаді, він вагається, чи це втримає Буська громада іменно кластерну лікарню. А кластерна лікарня, ви самі знаєте, це надходження, це нові лікарі, це розвиток хороший.
Однак сталося зовсім по-іншому. Стало відомо, що на посаду ВО директора центральної районної лікарні Буська міський голова вирішив призначити керівника Красненської міської лікарні, який неочікувано подав документи на звільнення у себе в медзакладі, каже голова депутатської комісії з питань медицини. Завтра його вже офіційно представлятимуть персоналу лікарні. Додамо, небайдужі не збираються так просто здаватися. І надалі питання щодо посади директора Буської центральної районної лікарні підійматимуть на сесії міської ради. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, «Правда тут, Львів». Майже 500 пар контрабандного взуття під виглядом гуманітарки спробував провести до України громадянин Польщі. За поданими документами, водій мав доставити на адресу однієї з громадських організацій Києва 22 тонни продуктів харчування. Однак під час огляду вантажівки працівники митниці виявили незадекларований товар, а саме 475 пар нового взуття різних розмірів. Одержувач допомоги підтвердив, що не має жодного стосунку до цього взуття. За цим фактом складено адмінпротокол. На Львівщині прикордонники викрили закарпатця, який допомагав ухилянтам виїхати за межі країни. Відомо, що за свої послуги він брав 3000 євро з людини. Таким чином, нещодавно він організував трансфер для 5 осіб до прикордоння. Однак цих клієнтів затримали зелені берети. Сам організатор цієї схеми переховувався від правоохоронців та намагався виїхати з країни, але не вдалося. Під час обшуків в нього вилучили відповідні речові докази. Тепер йому загрожує до 9 років позбавлення волі. Примарні фінансові біржі, понад мільйон гривень прибутку та ошукані азербайджанці. 28-річний житель Київщини організував схему видурювання коштів від іноземців. В офісних приміщеннях ділок утворив 4 кол-центри, які розташовувалися у Києві та у Львові. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість робочих місць. Ще шестеро його спільників адміністрували сайт бінарного опціону. А щоб залучити якомога більше інвесторів, використовували платну рекламу в соцмережах. Вкладникам пропонували отримувати пасивний прибуток від операції на фінансових біржах. За допомогою самостійно розробленого програмного забезпечення фігуранти імітували процес торгівлі на світових валютних та фінансових ринках. Втім, вкладники не лише не отримували обіцяних заробітків, а й не могли повернути внесків. Із силовою підтримкою спецпідрозділу ТОРГ департаменту патрульної поліції правоохоронці провели 25 обшуків і за місцями проживання, і в автомобілях фігурантів, а також в офісах із кол-центрами. Було вилучено комп'ютерне обладнання, криптогаманці та готівкові кошти на суму понад 18 мільйонів гривень. Було заблоковано більше 120 банківських рахунків з загальною сумою грошових коштів в 15 мільйонів гривень. Наразі правоохоронці з'ясовують походження цих коштів. Двом фігурантам злочинного угруповання повідомлено про підозру за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Іншим фігурантам злочинного угруповання буде повідомлено про підозру після проведення відповідних експертиз. Наразі триває встановлення осіб інших потерпілих. Зловмисникам загрожує до 8 років ув'язнення. Аліна Домбковська, «Правда тут, Львів».